Ворожа ракета напередодні о 5 ранку потрапила у школу. Місцеві чули кілька гучних вибухів. Навчальний заклад зруйновано. Розбомбили школу мою. Когда-то в ней учился. В школе и волейбол, мы и футбол играли. Воспоминания о ней, конечно. Тяжело это все переносить. Я только вчера в футбол играл за школу на стадионе. Денис також навчався у цій школі, саме перейшов до 6 класу. Каже, давно не було так страшно, як під час цієї атаки. Пошли первые взрывы, начали стекла сильно шататься, жалюзи чуть не выпали. И я с каждым взрывом немного как подпрыгивала с кровати. Я чувствовала, взрывы были настолько громкие, что аж в ушах болело. Настолько громкие, что аж я испугался. Я уже не боюсь взрывов, но я испугался. С каждым взрывом я подлетевший, вот, прятался, вот, подушкой закрывался от стекол. А це вже школа в іншому районі міста. Ракета влучила не у будівлю. Удар прийшовся по тротуару неподалік. Тут залишилася величезна вирва понад 2 метри завглибшки. Пошкоджень зазнав фасад навчального закладу. Вікна повибивало і у сусідніх будинках. Я живу недалеко в кварталі, і у нас і осколки снаряду во дворі, і теж у мене землі, тобто не так далеко прилетіли. Шифер пробило, окна полопались у людей, тобто страшно. У сусідньому зі школою ресторанному комплексі повністю зруйноване одне крило будівлі. Люди, що були всередині, дивом залишилися живі. Вони були на першому етажі в номері. Після першого взриву зібралися спускатися в підвал і якраз прилетіло, ну, напроти, грубо говоря, в 20 метрах від них. Вилетіли на першому етажі всі вікна, повредило кришу, перекриття. Весь день у місті були перебої з пасажирським перевезенням. У момент атаки комунальний електротранспорт тільки не готувався вийти на вулиці. Працівники відбулися переляком. Втім, пошкоджень зазнали 18 тролейбусів. Це вибиті вікна в салоні пасажирському, в пасажирських салонах, а також лобове скло. На 3 тролейбусах зараз проходить огляд силових агрегатів, після чого ми будемо знати, чи подальша їхня можливість експлуатації та ремонту. Але все одно Україна переможе і весь транспорт ми відновимо. Ще одна ворожа ракета вдарила просто по центру міста. Там ніколи не було військових об'єктів. Руйнувань зазнав один із найстаріших готелів Миколаєва. Вибухова хвиля зачепила розважальний центр через дорогу. Скло та уламки конструкції комунальники збирали просто посеред головного проспекта міста. Відбулося руйнування поверхів з 8 по 5. На даний час для розборів конструкції задіяні 8 одиниць техніки та 32 чоловіки особового складу. Жертв постраждалих немає. За даними обласної військової адміністрації, вранці 14 липня рашисти випустили по Миколаєву 9 ракет. Знову були застосовані ракетні системи попередньо типу С-300 в режимі «Земля-Земля». Наразі тривають заходи з усунення наслідків ракетної атаки по місту Миколаєва. Вже після обіду рашисти знову обстріляли Миколаївщину. Цього разу ворожі ракети вдарили по околицям міста Баштанка. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».